Лідер та легенда «Динамо Київ» повернувся в команду. Півзахисник Андрій Ярмоленко напередодні приєднався до команди та одразу ввімкнувся в тренувальний процес. Ветеран білосиніх і один із ключових гравців української команди отримав додатковий час для відпочинку після завершення попереднього сезону, а тепер розпочав роботу під керівництвом головного тренера Ігоря Костюка. Незважаючи на заяви журналіста Ігоря Бурбаса, Ярмоленко готується до матчів Ліги Європи разом із «Динамо». Олександр Зінченко близький до повернення в АПЛ. Український універсал Олександр Зінченко залишив амстердамський «Аякс» після завершення сезону та нині перебуває у статусі вільного агента. За даними Football Transfers, після важкої травми, отриманої у другому матчі за нідерландський клуб, сторони вирішили не продовжувати співпрацю. Тепер 29-річний футболіст зосереджений на відновленні та пошуку нової команди. Платформа Sky Sports назвала 3 клуби, які наймовірніше підпишуть Зінченка. Найвищі шанси на підписання українця, згідно з даних, має англійський Лідс Юнайтед. Також серед оптимальних варіантів фігурують нідерландський ПСВ, за який Зінченко вже виступав на початку кар'єри, та іспанський Реал Сосєдад. Шановні глядачі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. «Динамо Київ» втратило футболіста на трансферному ринку. Київське «Динамо» не зможе підписати французького правого захисника Ронаеля П'єра Габріеля. За інформацією джерела Футбол-24, футболіст мав прибути до розташування команди в Австрії ще 29 червня, однак сторони не змогли досягти домовленості щодо умов контракту. Каменем спотикання стали переговори з агентами гравця, через що трансфер було скасовано. Тепер білосині продовжують пошуки правого захисника та працюють над іншими кандидатами перед стартом нового сезону. Нагадаємо, цього літа «Динамо» вже підсилилося французьким нападником П'єром Мунгенге, який перейшов із системи ПСЖ. Яремчук вирішив залишити Грецію і обрав собі новий клуб. Майбутнє українського нападника Романа Яремчука в Олімпіакосі залишається невизначеним. За інформацією грецьких ЗМІ, форвард провів особисту розмову з головним тренером Хосе Луїсом Менділібаром, під час якої повідомив про бажання залишити клуб. Пріоритетним варіантом для 30-річного українця називають повернення до французького Ліона, бажано на повноцінній основі. Втім, керівництво Олімпіакоса не має наміру відпускати Яремчука на умовах, які пропонує сам футболіст. У клубі дали зрозуміти, що погодяться на трансфер лише за умови отримання пропозиції, яка повністю відповідатиме їхнім фінансовим вимогам. Арда Туран назвав 4 стадіони, де Шахтар може грати в Лізі чемпіонів. Головний тренер донецького Шахтаря Арда Туран повідомив, що клуб розглядає 4 варіанти для проведення номінально домашніх матчів у Лізі чемпіонів. У нас є 4 арени на вибір – Брентфорд, Стемфорд Брідж, стадіон Фулгема або в Гамбурзі, повідомив турецький фахівець під час інтерв'ю Кафа Спортс. Нагадаємо, підопічні Арди Турана посіли перше місце у турнірній таблиці елітного дивізіону чемпіонату України та завоювали путівку до Ліги чемпіонів, де розпочнуть свій шлях з основного раунду. Ілля Забарний близький до переходу в топ-клуб Англії. Ліверпуль продовжує працювати над трансферними планами перед стартом нового сезону. У клубі аналізують варіанти для посилення центру захисту, і серед кандидатів залишається український оборонець французів Ілля Забарний. За інформацією джерела Вілсон Кох, мерсисайдці також уважно стежать за захисником Челсі Джошем Ачеампонгом та розглядають ще кількох центрбеків із провідних європейських чемпіонатів, зокрема Франції. Втім, головним завданням Ліверпуля на літнє трансферне вікно залишається підсилення лінії атаки. Топ-клуб Європи включився в боротьбу за лідера «Динамо Київ». Порту розпочав пошуки нового нападника на літнє трансферне вікно та розглядає кандидатуру форварда київського «Динамо» Матвія Пономаренка.
За інформацією видання Оджого, українець входить до списку футболістів, яких відстежують дракони. Водночас, португальський клуб поки що не робив жодних кроків для початку переговорів ні з «Динамо», ні з самим гравцем. Окрім Пономаренка, у сфері інтересів Порту перебуває нападник Маркос Леонардо. Минулого сезону Пономаренко дебютував за першу команду «Динамо» та провів 23 матчі, в яких забив 16 голів і віддав одну результативну передачу. «Динамо» втратило футболіста, який відмовився повертатися до України. Київське «Динамо» офіційно втратило бразильського вінгера Вітіньо. Контракт легіонера з українською командою закінчився 1 липня. Інформація про це з'явилася на порталі Трансфермаркет. Бразилець перебрався до чемпіонату України у серпні 2021 року, проте так і не став повноцінним гравцем стартового складу. Вінгер провів 13 матчів у футболці першої команди та забив 3 голи. У січні минулого року футболіст приєднався до бразильського «Інтера» на правах оренди і неодноразово відмовлявся повертатися до чемпіонату України. Червоні зуміли переконати гравця підписати контракт до червня 2030 року та оформили його перехід на умовах вільного агента. Таким чином, «Динамо» безкоштовно втратило легіонера, який обійшовся біло-синім у 6 мільйонів євро. Український клуб зніметься з чемпіонату і втратить професійний статус. Футбольний клуб «Ужгород», який грав у 3-му за силою дивізіоні країни, планує призупинити свою діяльність як мінімум на 1 сезон і відмовитись від участі в чемпіонаті України. За інформацією джерела «Інсайди», УПЛ, представник другої ліги, втратить професійний статус, а проєкт клубу буде поставлений на паузу. Таке рішення було ухвалене власником. Ужгород був заснований у 2015 році і є бронзовим призером 3-го за силою дивізіону чемпіонату України у 2021 році. Футбольний клуб «Харків» розгромив учасника плей-офф Ліги чемпіонів. Харків провів перший контрольний матч на зборі в Австрії. Команда з першої столиці України розгромила азербайджанський Карабах з рахунком 6-2. У складі харків'ян дубль оформив новачок Карлос Парако, а ще один новий гравець Рафаель Профіні зробив результативну передачу. Також за Харків забивали Рашиця, Баптістела, Гаджиєв та Кастільйо. Нагадаємо, що в минулому сезоні Карабах сенсаційно вийшов в плей-офф Ліги чемпіонів, але зараз не зміг впоратися з 5-ю командою України. У Поліссі визначилися з новим тренером. Житомирське Полісся готує тренерське призначення в структурі молодіжних команд. За інформацією «Футбол-24», новим наставником команди Ю-19 має стати Олександр Мандзюк, який останні місяці працював в академії клубу та добре знайомий із системою підготовки «Вовків». Фахівець уже має досвід роботи з молоддю, а також працював тренером у Поділлі. Після завершення ігрової кар'єри він поступово перейшов у тренерську діяльність. Працював як із молодіжними командами, так і в структурі першої команди Хмельницького клубу. Нагадаємо, що свого часу Мандзюк разом із Ротанем і Кравченко грав у Дніпрі. Тепер вони знову будуть разом у Поліссі. Офіційно Лупашко повернувся до роботи і залишив Україну. Польська Лехія Гданськ офіційно оголосила про призначення Владислава Лупашка новим головним тренером команди. Український фахівець підписав контракт із клубом, який діятиме до 30 червня 2029 року. Тренерську кар'єру Лупашко розпочинав як асистент у футбольному клубі «Інгулець». Згодом очолив команду, з якою виграв першу лігу України та здобув підвищення в класі. За підсумками сезону 2023-24 його визнали найкращим тренером першої ліги. Пізніше Лупашко працював із Карпатами Львів, де у першому ж сезоні після повернення клубу до УПЛ посів із командою 6-те місце. Що стосується Лехії, то в минулому сезоні команда вилетіла з елітного дивізіону Польщі і тепер буде грати в першій лізі. Перед Лупашко буде поставлене завдання знову вивести клуб у вищий дивізіон. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.